Доброго дня, шановні старшокласники. Ми з вами продовжуємо вивчення фізики в 11 класі розділ електростатика, і тема нашого сьогоднішнього заняття електроємність. Що ж таке електроємність провідника? Електричною ємністю називається фізична величина, яка чисельно дорівнює відношенню заряда провідника до його потенціалу. В системі Сі одиниця ємності є фарадом. 1 фарад визначається як один колон поділений на 1 вольт. Давайте визначимо ємність кулі. Вона буде визначатися ось за такою формулою. Якщо ми підставимо сюди епсилон вакууму, це є одиничка, епсилон 0 діелектрична стала 8,85 на 10-12 ступені фарад на метр, R радіус, скажімо, земної кулі. Ви зможете обчислити ємність Землі. І побачити, що наша планета має ємність всього-навсього 10 порядку, 10 в мінус 4 ступені фарад. Це показує, що фарад це є не надзвичайно велика величина. І в техніці використовуються пікофаради, нанофаради. Цих величин цілком достатньо. Давайте спробуємо самостійно обчислити. Те, що ми тільки що бачили. За визначенням, ємність це є відношення заряду до потенціалу. Ви пам'ятаєте, ми виводили потенціал зарядженої кулі. Це є k помножити на Q поділене на r. Підставте, будь ласка, це значення потенціалу в цю формулу. Що ви тоді отримаєте? Ємність буде дорівнювати Q, поділене на КК, Q, а R у нас піде в чисельник. Q і Q у вас скоротиться, а ви пам'ятаєте, що К це у нас одиничка поділена на 4П нульове. Якщо ми кажемо не про якусь речовину, а не про вакуум, то повинні ще додати елон діалектричну проникність. І у нас буде вираз тоді 4П нульове R. Те, що ви бачили на попередньому слайді. Ви вмієте виводити це самостійно. Конденсатор. Конденсатором називається система, що складається з двох провідних обкладок, розділених шаром діелектрику. Ємність конденсатора визначається за формулою. Q поділений на різницю потенціалів між обкладинками. Конденсатор позначається на схемах ось таким от символом. І хочу вам сказати, що заряд на одній обкладинці. І заряд на іншій обкладинці абсолютно однакові за величиною, але відрізняються за знаком. Якщо на одній обкладинці від'ємний, на другій додатній. Фі-1 і Фі2 це будуть потенціали на обкладинках конденсатора. За своєю формою обкладено. конденсатори поділяються на плоскі, це коли дві обкладинки плос... площину утворюють, на циліндричні, це коли дві обклад... один циліндр, а всередині нього другий циліндр, так звані коаксіальні циліндри, та сферичні. За своїм наповненням, за типом диелектрики, конденсатори поділяються на повітряні, керамічні, слюдяні, існують вакуумі і так далі. Давайте визначимо ємність плоского конденсатора. Плоский конденсатор це система, що складається з двох плоских пластин, на яких є заряди, як я казав, однакові за величиною, але різні за знаком. І ємність такого конденсатора визначається за вказаною формулою. Де епсилон – це буде діелектрична проникність наповнення конденсатора, діелектрична проникність тієї речовини, яка знаходиться всередині. S – це буде площа однієї з обкладинок, обкладинки однакові у нас в плоскому конденсаторі. І D – це буде відстань між обкладинками конденсатора. Змінюючи ці величини, ми можемо змінювати ємність конденсатора. Напруженість електростатичного поля всередині конденсатора визначається за наступною формулою. Циліндричний конденсатор. Він складається з двох коаксіальних циліндрів. Радіусами R1 та R2, ви бачите це на малюнку, та довжиною L. Ємність такого конденсатору визначається за цією формулою, а напруженість електричного поля всередині конденсатору визначається за наступною формулою. Перейдемо до сферичного конденсатора. Сферичний конденсатор являє собою дві сфери, одну всередині іншої, з радіусами R1 та R2. Ємність визначається за формулою, вказаною на цьому, а напруженість електростатичного поля за цією формулою. Існує таке поняття пробій конденсатора. Коли він відбувається? Коли різниця потенціалів між обкладинками стає такою великою, що вона розриває жорсткі зв'язки електрона з їх атомами, і електрони стають вільними електричними зарядами. Тоді. Проходить електричний струм через діелектрик, таке супроводжується димом, вибухами і так далі. Це досить таке небезпечне явище. Обчислимо енергію зарядженого провідника. Енергія зарядженого провідника буде визначатися за наступною формулою. Згадавши визначення ємності конденсатора, що це у нас відношення заряду до потенціалу. Підставши сюди, ви можете отримати наступні дві формули. Самостійно, будь ласка, це зробіть. Енергія зарядженого конденсатора. На відміну від енергії провідника, у нас буде не просто потенціал провідника, а різниця потенціалів між обкладинками конденсатора. Формули, за якими обчислюється енергія конденсатора, у вас наведені. Енергія електростатичного поля. Як її обчислити? Якщо в нас є енергія конденсатора, давайте згадаємо, наприклад, плоского конденсатора, що йому дорівнює його ємність, і зв'язок напруженості електростатичного поля з різницею потенціалу. Ємність підставимо в формулу для енергії. З цієї формули виразимо різницю потенціалів і також підставимо. Нашу формулу. Після нескладних перетворень ви зможете отримати ось такі от вирази. І фінальний вираз для енергії електростатичного поля. Як ви бачите, енергія електростатичного поля залежить від об'єму, в якому це електростатичне поле створене. Для фізиків це не є досить доброю ідеєю. коли Характеристика поля залежить від якихось зовнішніх таких ознак. Тому вводять наступне поняття об'ємна густина енергії. Об'ємна густина енергії вона буде характеризувати енергію в одиниці об'єму. І визначається вона за відношенням енергії електростатичного поля до об'єму того простору, де це електростатичне поле існує. Тоді у вас V щезає, і об'ємна густина енергії визначається ось за такою формулою. Перейдемо до електроємності системи конденсаторів. Конденсатори між собою можна поєднати двома способами: можна послідовним з'єднанням, можна паралельним з'єднанням. При послідовному з'єднанні, воно вказане на малюнку, заряди на всіх обкладинках у вас будуть однакові, а різниці потенціалів будуть залежати від ємності. Електрична ємність такої системи визначається. Ось за такою формулою яку ми зараз з вами спробуємо вивести самостійно. Давайте запишемо, що різниця потенціалів між точками А і Б, з чого вона буде складатися? Це буде напруга У1 і У2. Згадавши визначення ємності, що це у нас Q поділено на У. Звідси ви можете зробити висновок, що У дорівнює Q поділити на С. Підставивши всі формули позначення, у нас буде Q поділене на С. Буде дорівнювати q 1 поділене на С1 плюс. К2 поділене на С2. Ми вже сказали. Що для того, щоб заряд не перетікав між обкладинками, заряди на всіх обкладинках конденсатора можуть, повинні бути однакові. Тому Q1, Q2 і Q у нас однакові величини, ми їх можемо поскорочувати. І в результаті ми отримаємо формулу. Одиниця на С на ємність системи конденсаторів при послідовному з'єднанні, буде дорівнювати одиниця на С1 плюс одиниця на С2. Якщо у вас більше конденсаторів з'єднано, то аналогічно додаєте їх ємності. Перейдемо до паралельного з'єднання конденсаторів. При паралельному з'єднанні потенціали на обкладинках у вас будуть однакові, а заряди будуть якимось чином розподілятися. Формула для визначення ємності при паралельному з'єднанні у вас наведена, а ми спробуємо вивести її самостійно. Що ми тут можемо сказати? Що результуючий заряд на обох обкладинках конденсатора, він буде складатися з заряду на обкладинках першого конденсатору і заряду на обкладинках другого конденсатора. Згадавши визначення ємності конденсатора, з відношення заряду до напруги, ми можемо звідси виразити вираз для заряду це буде добуток. Ємності на напругу і підставляємо в нашу формулу, що тоді ми маємо? С помножити на У буде дорівнювати С1 помножити на У1 плюс С2 помножити на У2. І як ми з вами казали, що напруги на обкладинках конденсатора однакові, відповідно, У1, У2 і У як однакові, у нас скорочується. І ми отримаємо вираз, що ємність системи паралельно з'єднаних конденсаторів буде визначатися за формулою С1 плюс С2. Якщо у вас більше конденсаторів, додаєте їх ємності, на цьому наш урок закінчено. Дякую за увагу! А вас чекає самостійне завдання.